Люби природу не як символ душі своєї. Люби природу не для себе, люби для неї. Вона не тільки тема вірша або картини. В ній є висоти незміримі і святі глибини. У неї є душа могуча, порив є в неї, що більший над усі пориви душі твоєї. Вона – це мати. Будь же сином, а не естетом. І станеш ти не папіряним, живим поетом. Трава іскриться росами, співа дзвенить коса. Іду поміж покосами, яка земна краса! Чому так серцю весело? Іду, не йду, пливу, так на душі піднесено, це в сні чи наяву. Іду і прислухаюся до серденька биття. У що ж я так закоханий? В природу і в життя.